Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боголюбиві наш Владико Йосифе, всечесні преподобні отці, наше достойне лицарство, яке сьогодні має особливу подію у нашому Патріаршому соборі, дорогі наші парафіяни, які так численно зійшлися на це свято, освячення Патріаршого собору, яке ми сьогодні святкуємо разом, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слово Божественного Євангелія, яке ми щойно чули, благовістує нам Бога, який є кормителем Господа Ісуса Христа, який відкриває людині джерело життя. Цікаво, що це чудо помноження хлібів на 5000 народів так глибоко вразило не тільки слухачів і учасників цієї події, але теж глибокий досвід Церкви Христової, що це Іванське читання, цю подію, оці церкви ставили поруч з найбільшими богоявліннями Нового Завіту. Христос милосердиться над своїм народом. Найперше про те чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Христос, бачачи велику кількість людей, які звідусюди прийшли Його послухати, слухати Його Слово, над ними змилосердився і вигоїв у них усяку недугу. Мабуть, люди не хотіли розходитися до пізного вечора, слухали слово, яке до них промовляв Господь наш Ісус Христос. І ось, начебто, знаєте, учителі реальності штурхають свого учителя і кажуть: «Учителю, то вже пізно, відпусти людей, досить їх мучити». Нехай йдуть по оселях, по домах і щось собі їсти знайдуть. Тобто учні начебто хочуть стягнути Ісуса Христа на якийсь цілком інший, ми би сказали, дуже практичний рівень. Але Христос промовляє до них слова, які понині бентежать кожного Христового учня. Каже: не треба їм нікуди йти. Ви дайте їм їсти. Очевидно, що учні не були готові ані до такого наказу, ані до такої дії. Але все, що стається потім, справді є одним великим чудом. Відкриває нам Бога, який не тільки є джерелом життя людини, Бога, який сам хоче стати її поживою. Бога, який сам хоче себе дати людині на поживу для життя вічного. У цьому іванському читанні ми можемо побачити три рівні цієї події. Перший рівень – усі ті, які досліджують цей текст, називають месіянським. Ми бачимо Христа як нового Мойсея, який веде свій народ в пустелю, як колись Мойсей з небес манною нагодував Божий народ, Христос помножує хліби. Цікаво, що цю подію, чи цей рівень, найбільше потім пояснює слухачам Євангелист Йоанн. Аж до тої міри каже, що ці люди, які наситилися тим хлібом, хотіли прийти і силоміць проголосити Христа царем. Тоді Христос їх картає. Ага, не тому, що чудо бачили, а тому, що наситилися.
Тому шукають мене як царя. І тоді відходить від них. Це помноження хлібів нам дуже теж нагадує подію з життя пророка Єлисея, який серед голоду, серед скрути помножує засоби для того, щоб врятувати життя людини. Але є ще інший рівень, дуже глибокий, який торкає кожного з нас. Це є рівень церковний. Це є правда про кожного Христового учня. У церковній спільноті кожен з нас отримав щось від Бога, чим повинен поділитися із своїм ближнім. Той, хто готовий віддати останнє, ніколи не буде голодним. Всі ті дари, які ми з вами отримали, ми повинні їх віддати потребуючим. Тоді побачите, Бог буде помножувати в дивний спосіб те, що має. А тоді в спільноті віруючих людей ніхто ніколи не загине у крайній нужді. Це і та діаконія, те служіння, це милосердя, яке митрополит Андрей Шептицький назвав сівбою. Каже, милостиня – це як сівба. Ніколи не є стратою, але завжди є прибутком. А є ще інший рівень. Рівень євхаристійний. Я думаю, що ми коли чули, що робив Ісус Христос з тими хлібами і з тими рибами, ми щось собі ще іншого пригадували. Послухаємо ще раз чотири слова. Христос взяв, благодарив, розломив і дав своїм учням, кажучи. Це ті самі слова, які ми почуємо на тайній вечері, теж увечері. Христос начебто розкриває себе як істину поживу людини. Він найвищий священник, воднораз є і жертовником, і священником, і жертвою. Він є той, про кого наша літургія каже, хто приймає і кого роздають. Він себе хоче дати людині, а не тільки те, що має для неї. Саме учні є тими посередниками, які кормлять Божий народ, приймаючи з рук Христа все те, що Він через них хоче їм подати. А завершується історія дуже цікавим моментом. Учні збирають рештки. І залишилося 12 кошів. Це не є випадкове число. Хтось говорить про 12 як знак місійності церкви. Церква, яка посилається у світ для того, щоб зібрати і роздати. І кожного разу, як ми роздаємо, ми зберемо ще більше. Христос – кормитель свого народу, який серед нестачі, серед пустелі є джерелом його життя. Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Цікаво, що ці слова не лунають в минулому часі. Це щось, що станеться сьогодні. Ви зараз станете свідками свячення двох нових молодих священників. Сьогодні Христос каже своїй церкві, мені і вам, накорміть мій народ. Але не тільки земним хлібом, бо на земний хліб люди самі собі зароблять. Навіть серед гуманітарних викликів війни
Хліб із землі їм дадуть земні. Народ є спраглий і голодний Бога, Божого Слова. І ось сьогодні на тому святому престолі Христос вкотре візьме, розламає свій хліб, стане сам євхаристійним хлібом і своє тіло, і свою кров вкладе в руки свого священника і скаже: «Накорми мною мій народ». Це унікальна подія, яку ми сьогодні будемо спостерігати, будемо радіти, будемо дякувати Господу нашому Ісусу Христові, що Він і сьогодні подорожує разом з нашим народом. Що і сьогодні Він є нашим джерелом життя, стійкості і надії. Хто має Бога, той має все. Хто є з Христом, тому ніколи нічого не забракне. Хто ділиться, тоді стане ще більше від того, чим він поділився. Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Ті слова по-особливому лунають сьогодні тут, у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві. Можливо, багато хто з вас був учасником цієї події 11 років тому, коли тут, з усієї Вселенної, з півночі, півдня, заходу і сходу зійшлися діти Української Церкви на освячення цього храму Воскресіння Христового, який є символом, знаком невмирущості Української Церкви і духу, який Господь Бог дарував нашому народові. Це є знак і символ воскресіння нашої церкви і нашого народу після стількох століть нищення і переслідування, зокрема тут, у Києві. Патріарший собор Воскресіння Христового став не тільки архітектурною перлиною Києва, властиво найбільшим храмом у Києві. Його відразу починали називати патріаршою Криївкою, бо одразу, кілька місяців після того, почалася Революція Гідності. Сьогодні кияни, зокрема на лівому березі, знають його як про найкраще бомбосховище. Але це є простір, де Господь Бог понині милосердиться над своїм народом і кормить своїх людей. Тут, в Патріаршому соборі, ми бачимо здійснення усіх тих трьох вимірів Божого Слова, яке сьогодні проголосилося. Ми чуємо Христа, як нового Мойсея, присутнього з нами, серед народу, який сьогодні проходить свою пустелю жахливої війни, як джерело життя і воскресіння є з нами, жодна смерть, жодне лихо не матиме над нами влади. Якщо ми, як церква, є простором обміну дарами, ніхто з того Божого дому не піде додому з порожніми руками, з добрами, благами, не тільки земними, але теж і небесними. Тут, на тому святому престолі, Христос кожного дня, кожної хвилини є присутній, щоб дарувати себе на поживу людині. Ми сьогодні просимо: Господи, ми знаємо, що з Тобою зберемо більше, ніж 12 кошів. Ми дякуємо, що Ти помножуєш не тільки наші ресурси, наші духовні сили, Ти помножуєш нас. Ми дякуємо, що наша церква росте, розвивається, що тут воскреслий Христос повсякчас воскрешає кожного, хто вірує, кожного, хто кормиться ним, кожного, хто приймає його у святих таїнствах. Вітаю вас сьогодні з тим святом.
Молімося сьогодні за наш народ, нашу батьківщину, наше українське військо. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що цієї ночі дві російських ракети не долетіли до Києва. Ми сьогодні проголошуємо, Собор Воскресіння Христового є пророчим голосом про майбутнє воскресіння і славу, перемогу українського народу, надією на справедливий мир, надією на те, що з нами Бог, і кажемо світу мій, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!